Ми повинні повернути губку Боба назад. Так стало спокійніше без губки Боба, що я тепер маю повернути його назад. Я, блядь, маю повернути його назад! Привіт, можу чимось допомогти? Блядь, вже не все поплоскасимо тело! Нароби цього сквітла. Але я мушу повернути губку Боба назад! Ти знаєш, що робиш? Це не поверне губку Боба. Моя пічень! Слухай сюди, підкинь потом! Ми повинні Пане Крабс! Ми повинні повернути губку Боба назад! Ох, блять! Ми повинні повернути губку Боба назад! Поїхали тоді! Але як? Нам треба кольоса! Сенті! Сенті! Гоу, Сквітлард! Хочеш попалакати про Техас? Нам треба повернути губку Боба назад! Ми маємо повернути губку Боба назад бистріше, ніж однокі козаки. Петрик, я знаю, нам треба повернути губку Боба назад. Ось ключ. Губка Боб. Губка Боб. Це не він. Не хвилюйся, Сквітвард. Ми за тупою. Сквітвард, що б ти не гопив, не дивися назад. Ти я будав! Що? Ні, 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 ні! Де це я? Ні! Одну секунду по тому. Губка Боб, та крапова Петті. О, вона тут. Вона цілий день була у вікна. Тут нікого немає. Я залишу на підлозі. Може хтось візьме? Ууу, нарешті! Я нарешті дізнаю секретну формулу крапової Петті. Легально.